Зовсім недавно ми обговорювали з вами щасливий шлюб Девіда і Вікторії Бекхем, які відсвяткували свою 24-ту річницю. Цю пару називають однією із найміцніших селебріті пар за різні роки, і сім'я Бекхемів сприймається вже як еталон і приклад ідеального шлюбу. Девід Бекхем завершив свою професійну кар'єру ще 10 років тому, але досі вважається одним із найвідоміших футболістів світу. Завдяки шлюбу із колишньою учасницею Spice Girls Вікторією Бекхем і їхнім активним зануренням у шоу-бізнес, у всі світські хроніки, Девід Бекхем не залишає заголовки новин. 4 жовтня, місяць назад, на Нетфліксі вийшов великий документальний 4-серійний, 4,5 годинний серіал Бекхеми за архівними матеріалами, з підколами Бекхемів, зі спогадами про їхнє минуле. 4-серійний проєкт, присвячений кар'єрі і особистому життю Девіда Бекхем. У минулому це гравець Манчестер Юнайтед, Реал Мадрид, а тепер співвласника Інтер Майамі, в якому грає Ліонель Месі. Але є невеличке але. Колишня коханка Девіда Бекхема Ребекка Луз не дуже погоджується із документалкою про його родину, яка вийшла на Нетфліксі, і каже, що Бекхем має талант перевернути ситуацію і розіграти карту бездоганного хлопчика, звинувачуючи її у всіх смертних гріхах. Також коханка Девіда Бекхема розповіла журналіста Daily Mail про зовсім непривабливий факт біографії спортсмена і що, виявляється, в 2003 році він не тільки не намагався зберегти їхній роман у таємниці, а ще й повсюдно хвалився інтрижкою перед своїми приятелями, ну і також зраджував своїй дружині, господині балу Вікторії Бекхем, не тільки із Ребеккою Луз, а ще й з іншими моделями, що причинило біль навіть самій Ребеці Луз. Так що, друзі, сьогодні у нас такий невеликий моновипуск, трішки поговоримо з вами глибше про сім'ю Бекхемів. Якщо ви дивилися документалку на Нетфліксі, мені буде дуже цікава ваша думка. Ну і взагалі цікава думка всіх, хто що думає про сім'ю Вікторії і Девіда Бекхемів, якими вони здаються саме вам. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Щиро вдячна вам, що ви долучилися. Для мене це велика-велика честь і велика гордість. Якщо тема для вас цікава, будь ласка, залишайтеся, пишіть коментарі, лайк, коментар, підписка. Буду рада всьому. Поїхали! Місяць тому вийшла документалка на стрімінговому сервісі Netflix. Інколи в кадрах там, звичайно, з'являються зіркові друзі, колишні партнери, тренери футболіста. Свій внесок у формуванні портрета знаменитого атлета зробили Ерік Кантона, сер Алекс Фергюсон, Пол Скоулз, Луїш Фігу, Роналдо і Флорентіно Перес. До речі, режисером серіалу виступив Фішер Стівенс. Це Х'юго зі «Спадкоємців». Неймовірний серіал, якщо не дивилися, однозначно рекомендую. Але документалка Нетфліксу внесла свої корективи, і сьогодні я хочу поговорити не про спортивну кар'єру Девіда Бекхема, а трішки про поведінку Девіда і Вікторії. Особливо хочу поговорити, для чого їм потрібен був цей серіал на Нетфліксі, такий довгий, 4,5 години про життя цієї селебріті-пари. І мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Виявляється, що через зв'язок футболіста із помічницею сімейство Бекхемів опинилося на межі розлучень. Романи футболіста на боці і досі залишаються для Вікторії Бекхем болісною темою. У документальному фільмі про життя і футбольну кар'єру Девіда, який недавно вийшов, його дружина вперше поділилася подробицями тривалої кризи у відносинах і тієї злощасної зради. Як виявилося, зрада була не одиночною. І в документальному серіалі про зіркове подружжя Бекхемів вони вперше прокоментували зради спортсмена на початку 2000-х років. Девід і його дружина Вікторія розмірковували про наслідки, про те, як їм довелося адаптуватися до життя у Мадриді, коли новини про інтрижку футболіста з'явилися у 2004 році. Ймовірний роман стався якраз у 2004 році, коли Девід грав за Реал. Він переїхав тоді до Мадриду без Вікторії. Уже сьогодні зірка Spice Girls Вікторія Бекхем заявила, що це був самий нещасливий період із усіх, які вона коли-небудь переживала. За все життя це був найнещасливіший стан, у якому я перебувала. Це був важкий період.
здавалося, що світ налаштований проти нас. Ось у чому справа. Ми були один проти одного, якщо бути цілком чесною. Втім, пара подолала кризу у відносинах і перебуває в шлюбі вже понад 20 років. Вони виховують 4 спільних дітей – Брукліна, Ромео, Круза і доньку Харпер. Поряд із святкуванням їхньої 24-ї річниці вони святкували якраз там приблизно в ті ж дні день народження Харпер, там, де подарували їй дуже дорогу сумочку. Ми це обговорювали ось тут. Втім, пара подолала кризу якраз в першу чергу через дітей. Що ж тоді сталося у 2004 році у Іспанії? У Мадриді до Бекхема приставили помічницю для того, щоб адаптація до іспанського колориту пройшла якомога м'якше. Асистенткою футболіста на той час стала 26-річна Ребекка Луз, красуня довгонога з еталонними параметрами фігури і співзахисник Реалу, провівши декілька місяців далеко від своєї дружини, не зміг втриматися від спокуси познайомитися із Ребеккою ближче. Їхні романтичні вечори, купа компліментів, повідомлення інтимного характеру призвели до того, що молоді люди провели в той час декілька ночей у одному із готелів Мадриду. Нідерландська модель Ребекка Луз, яка тоді була особистим помічником Девіда Бекхема, порушила мовчання у соціальних мережах. Вона поділилась відео спочатку про те, як випав сніг вночі біля її будинку, бо шанувальники чекали на вихід нових серій, на вихід документального фільму і чекали реакції від неї. Вона написала спочатку просто, що «Привіт, зима, як завжди рано». Як відомо, зараз 45-річна Ребекка є вчителем йоги. Вона виїхала з Нідерландів до Норвегії, виховує своїх маленьких 2 синів, маленьких вікінгів Магнуса і Ліама, яких жінка виховує разом із чоловіком Свеном. Тобто для себе Ребекка вже перегорнула цю сторінку життя, просто пролистала це все, перегорнула і почала рухатися далі. В неї є щасливий шлюб з 2 дітками, вона займається улюбленою справою. Але, подивившись откровення Девіда Бекхема, дівчина Ребекка Луз, це колишня коханка Девіда Бекхема, не дуже погоджується із тим, що сказано в документальному фільмі про його зраду. І дівчина каже, що Бекхем має талант перевернути ситуацію і розіграти карту бездоганного хлопчика, звинувачуючи її у всіх смертних гріхах. На думку Ребекки Луз, містер Бекхем трошки переплутав деталі. Коли він пускає сльозу у спогадах про важкі часи з Вікторією, Ребекка заявляє, що він зраджував їй і у розпал їхнього роману. Наприклад, Ребекка Луз згадала пікантну історію, яка відбулася в 2003 році, де вона випадково спіймала Девіда в ліжку із іншою жінкою. Так, Ребекка була помічницею Девіда Бекхема. Так, вона була помічницею у сім'ї Бекхемів. Так, вона спала із чоловіком Вікторії. Погано, але після того шквала звинувачень, які змусили її виїхати до Норвегії, покинути рідну країну, вона повністю зникла із медійного простору, змінила обстановку навколо себе, вона змінила взагалі все своє життя. І тут одразу нові кола пекла. Звичайно ж, Девід зізнався, знайшов в собі сили зізнатися у зв'язках на сторони. Але тут питання, а чоловікам у таких випадках чому ніхто не забуває про їхні гріхи, а все звалюється на коханку? Невже я не права? Але варто зважати на те, що коханка Девіда Бекхема також розповіла журналістам Daily Mail про зовсім непривабливі факти із біографії Девіда. Виявляється, в 2003 році він не тільки не намагався зберегти їхній роман у таємниці, але ще й повсюдно хвалився інтрижкою перед своїми приятелями. За словами Ребекки, одного вечора вони із Девідом переписувалися, повідомлення поступово ставали все гарячішими, і це все перетворилося у секстінг, як раптом у розпал дистанційного інтиму дівчині написав охоронець Девіда. В короткому смс він написав так: «Припини, він показує твої повідомлення своїм друзям, і всі вони сміються. Я була страшенно принижена, я зазнала величезного болю. Після цього я перестала хвилюватися, щоб тримати наші стосунки в таємниці. Чому я маю це робити, якщо він так зі мною вчиняє?» Слова Ребекки підтвердило і неназване джерело, близьке до оточення Девіда у Мадриді. Так він справді показував їхні листування своїм друзям у нічному клубі. Було близько 4-ї ранку, і я пам'ятаю, як охоронець попередив її про те, що там відбувалось. Ребекка Луз не стала також мовчати і заявила, що Девіду Бекхему слід взяти відповідальність за свої вчинки, адже саме через нього страждала Вікторія Бекхем. Ось це бідний я, йому треба взяти на себе відповідальність. Він може говорити все, що завгодно. Я розумію, що йому потрібно зберегти імідж, але він виставляє себе жертвою, а мене – брехуном. Ніби всі ці історії вигадала я. Він натякає, що це саме я змусила Вікторію страждати. Вона додала також про те, що їхній роман, який був 20 років тому, люди давно вже забули. Але саме цим документальним фільмом він знову звертається
звертає на це увагу. І це знову вплинуло на репутацію Ребекки. Також дівчина розповіла, що вона була не єдина, з ким Бекхем зраджував Вікторію, і розказує про цю подію так. У мене задзвонив телефон. Це була Вікторія, яка не могла зв'язатися із Девідом. Я відповіла, що не знаю, де він, але вона попросила його знайти і не класти трубку. Я піднялася сходами і побачила перед дверима до його спальні охоронців. І сказала, що дзвонить дружина, і Девід вийшов. За його спиною я побачила модель, яка лежала в ліжку. Це було так боляче. Я подумала тоді, що він дурень. Саме так поділилася колишня коханка Бекхема. За словами жінки, у документалці він виставив все так, ніби це вона його спокусила, а він взагалі ні в чому не винен. Так, він любив вивчати іспанську культуру, їжу. Пам'ятаю, я колись навіть вивозила його у багажнику свого автомобіля з готелю, який заблокували журналісти і шанувальники. Він хотів подивитися на Мадрид, а потім у нього виникла м'яка залежність до мене. Він намагався тримати мене за руку, поки ніхто не бачить. Він виділив мене, змусив відчувати себе особливою. Спочатку це був дружній флірт, який переріс у щось сексуальне. Друзі, що ви думаєте відносно взагалі всіх цих інцидентів? І я розумію, що це все інтерв'ю потрібно для того, щоб зробити його дуже комплементарним для Вікторії, для Девіда, тому що їм заплатили, здається, 20 мільйонів доларів за те, щоб зняти про них фільм, за те, щоб показати архівні кадри, інтерв'ю, розговорити їх. Але це також величезний удар по репутації цієї дівчини. І мені здається, те, що Девіда вибілюють однозначно цим інтерв'ю, цим документальним фільмом, показують його не тільки як класного спеціаліста у своїй сфері, але також і показують його негативну сторону, але цим самим вони добувають просто кар'єру Ребекки. Мені в цьому випадку її також дуже жаль. Насправді. Звичайно ж, Девід Бекхем, власник Інтер Майамі, досі відчуває провину перед своєю красунною дружиною, перед Вікторією. Каже, що навіть уявити не може, як складно довелося мамі його дітей, аби зберегти сім'ю. У документальному фільмі Бекхем Девід розповів так. Щиро кажучи, я не знаю, як ми пройшли через це. Вікторія для мене все. Бачити, що вона зазнає такого болю, було неймовірно важко. Але ж ми бійці. І тоді нам треба було боротися один за одного. Нам потрібно було боротися за нашу сім'ю і за те, що в нас було, нам варто було боротися. Криза у стосунках і взагалі впоратися з проблемами у відносинах допомогли саме діти. У 2005 році подружжя вирушило у романтичну поїздку до Марокко. Через деякий час вони дізналися про третю вагітність Вікторії, окрилений радісною звісткою про вагітність дружини. Бекхем у секреті від Вікторії організував їй повторне весілля. Зірки таким чином освідчилися знову один одному в коханні, обмінялися клятвами вірності на знак нескінченного кохання і відданості одне до одного. Подружжя набило парні татуювання із датою другого весілля і фразою-мантрою «De integro», що в перекладі із латинського означає «з чистого листа». Цікава така інформація про те, що Девід передбачив шлюб зі своєю дружиною майбутньою Вікторією Адамс із Spice Girls. Стосунки врятували його у найскладніший період життя. Існує легенда про те, що Девід із першого погляду закохався у Вікторію в проривному для нього сезоні 1996-1997 року. Бекхем під час перегляду кліпу «Wanna Be» групи Spice Girls сказав близькому другу і партнеру по його команді Гаррі Невілу, що одружиться он з тією, що в чорній сукні. За кілька тижнів Вікторія Адамс відвідала гру Манчестер Юнайтед, зустрілася із Девідом Бекхемом. Дівчину взагалі ніколи не цікавили ані футбол, ані футболісти, але Девід їй одразу сподобався. Вікторія також вважає, що вони з Девідом чимось схожі, багато в чому схожі. Наприклад, обидва народилися у сім'ї робітників. Смішний момент із цього документального фільму Netflix про Бекхемів, коли Вікторія у своїх найкращих традиціях повідомляє, що вона із робітничої сім'ї, і Девід також. Девід її перериває і просить відповісти на одне єдине питання. Скажи, в якій машині батько підвозив тебе до школи? Вікторія не одразу відповіла, але все ж таки зізналася, що це був Rolls-Royce. У Твіттері тепер жартують, що Девід останній справжній журналіст-розслідувач. Насправді ж її батько керував сімейним бізнесом, і Вікторія в школі соромилася свого достатку. Варто згадати, що Вікторію Бекхем звинувачують у лицемірстві. Був момент, про який я вам хочу розповісти. Цікава ваша думка. Ми всі знаємо, що Вікторія Бекхем співала в Spice Girls, і вона просто десятиліттями вбивала своє тіло дієтами. Вона живе
в жорсткому режимі, вона живе в заняттях спортом, у контролі їжі. Девід в одному із відео чи інтерв'ю розказував, що Вікі взагалі там їсть одну їжу, дуже-дуже її мало, взагалі все своє життя, і він просто в шоці, як так можна поводитися. І при цьому Вікторія Бекхем всіляко демонструє свою фігуру, і потім у новому інтерв'ю вона каже: «Бажання бути худою – це дуже старомодно. Я думаю, що сучасні жінки хочуть виглядати здоровими і фігуристими». Тут питання, навіщо так формулювати свої речення, підкреслюючи важливість бодіпозитивної повістки сьогодні? Вікторія Бекхем могла підібрати абсолютно інші слова, зважаючи на її статус, зважаючи на те, що всі знають, якою важкою працею і роботою вона досягала своєї неймовірної форми і в якому жорсткому режимі вона в принципі живе. Бо зараз виглядає трошки смішно, коли на обкладинці великими буквами підкреслено це її висловлювання про те, що бажання бути худою – це дуже старомодно, і поряд на основному розвороті журналу в кампанії з тією ж Вікторією Бекхем і з тонюсінькою талією. Трішки незрозуміло. Звичайно ж, на прем'єрі серіалу Netflix було все сімейство, яке розрослося за останні роки. На прем'єрі документального фільму вони виглядали всі дуже бадьорими, дуже радісними. І, можливо, навіть у сім'ї Бекхемів планується ще одне весілля. Здається, слідом за старшим братом Брукліном, Ромео зробив пропозицію руки і серця своїй дівчині Мії Реган. Офіційного оголошення про це не було, але модель вже носить обручку на підмізинному пальчику. Пара зустрічається близько 3 років. Недавно вони зійшлися після розставання. Коли весілля, невідомо, але ця невістка Вікторії Бекхем, на відміну від Ніколи Пельц, явно погодиться одягнути сукню бренду майбутньої свекрухи. Інсайдери кажуть, що вони мають дуже гарні відносини. Мія навіть продовжила співпрацювати з Вікторією Бекхем, коли вони ненадовго розлучалися із Ромео минулому році. Відносно Ніколи Пельц, невістка Вікторії Бекхем часто з'являється на обкладинках, на обкладинці Vogue вона недавно з'являлася. Взагалі незабаром за кількістю кавер-сторі для топових глянцевих видань Нікола зможе легко змагатися з легендарними топ-моделями, але тут є велика різниця, тому що Нікола Пельц – це типічна непотизм-бейбі, непо-бейбі так звані. Непотизм – це явище, яке можна іншими словами назвати як кумівство. Тільки тут є велика різниця в тому, що класичним топ-моделям довелося домагатися цих обкладинок роками. Я нагадую, що це все одно є дуже престижним в модній індустрії отримати обкладинку то в будь-якого із видань, то дружині Брукліна Бекхема, здається, все це так дуже легко зараз отримати. Непо-бейбі, непотизмом називають людей, які досягли перших успіхів завдяки зв'язкам родичів. Простіше кажучи, кумівством. Нагадаю, що Нікола – це дочка мільярдера Нельсона Пельца, і з недавніх пір вона ще й невістка Девіда і Вікторії Бекхемів, і все це відкриває її дорогу взагалі до будь-якої індустрії. Але дивно, що Нікола поки цим особливо не користується, бо далі нескінченних обкладинок, інтерв'ю і скандалів справа в неї поки далі не заходить. У 2020 році медіа писали про мультимільйон долар ділс з Netflix. Девід і Вікторія Бекхем підписали в 2020 році угоду із платформою Netflix на понад 20 мільйонів доларів за зйомку у цьому серіалі. Мені здається, що відносно Девіда тут питання про маніпуляції, про бажання, попри все, запам'ятатися людям як благочестивий чоловік, як прекрасний батько, бізнесмен, іменитий футболіст. Мені дуже жаль, насправді, Ребекку Луз, яка вже пройшла цю історію, всі ці пекельні кола, навіть виїхала проживати в іншу країну і зараз вимушена знову переживати шквал неймовірної критики. Чому немає претензій до золотого хлопчика Девіда? Чому йому все пробачає публіка? І чому у всьому винна саме Ребекка? Для звичайних підписників і читачів, звичайно ж, вибілюють репутацію Девіда, вибілюють репутацію Вікторії. При цьому інколи слова Вікторії відрізняються абсолютно від того, що вона дійсно транслює цьому світові. Серіал про Бекхемів однозначно варто подивитися, аби побачити, що стоїть за наймайстернішими голами в історії, дізнатися, як Девід Бекхем змінив підхід до особистого бренду футболіста. Але перегляд цього серіалу на Netflix також дасть вам можливість більше дізнатися однозначно про стосунки в родині, про вплив дружини Бекхема Вікторії Адамс на його кар'єру. Мені подобається, що там було багато архівних кадрів. Однозначно цей серіал варто подивитися, тому що Девід і Вікторія намагаються оголити свої душі. Вони говорять про те, що загалом вони десятиліттями уникали розмов. І, власне, вони зізнаються, що тоді, після всіх цих подій, Девід Бекхем занурився у клінічну депресію. Вікторія каже, що все ще хоче вбити тих людей. Тобто тут вона має на увазі тих людей, які намагалися вторгатися в її приватне життя і знущався над нею і над її сім'єю. Звичайно, це дуже комплементарна робота для Вікторії, для Девіда Бекхема, бо вона показує,
показує силу їхнього шлюбу, міцність їхнього шлюбу. Це про підтримку, це про довіру, якої не було, але яка пізніше з'явилася. Фірмовий гумор Бекхемів, звичайно ж, тут. Мені здається, що у Девіда Бекхема класне почуття гумору, Вікі така більш холодна. Під час інтерв'ю за ними також все-таки цікаво спостерігати. Вони то погоджуються, то не погоджуються одне з одним, то кепкують одне над одним, над собою. Їхню брудну білизну, хоч вони і привідкрили, але все-таки із тим нахилом, що все одно ми це все пережили, ми молодці. У нас все добре. От такий формат. Прикольні були моменти дізнатися, що, наприклад, як вони кепкують одне на одне. Про почуття гумору Девіда, коли він сказав Вікторії, що не може бути присутнім, наприклад, під час народження їхнього молодшого сина Круза, бо має зйомки із Бейонсі і Джей Ло. Або як Девід попросив Вікторію допомогти йому з зачіскою, коли вона лежала на лікарняному після епідуральної анестезії через кілька хвилин після пологів, аби він міг поговорити із пресою про їхню нову дитину. Ну, мені здається, що він такий драйвер в їхніх відносинах. Вікі більш холодна, більш така тормозить його, оберігає його. Маленька піранія. У мене таке порівняння з нею чомусь. Маленька така акула, худенька, але дуже цупка. Вона все одно це дуже гарна історія кохання, коли пари, де один із найвідоміших спортсменів нашого часу одружився на одній із найвідоміших поп-зірок нашого часу. Головна фішка їхньої пари в те, що вони перетворили свої юнацькі відносини в справжнє кохання, в шлюб, у сім'ю, у міцну сім'ю, здатну витримати будь-що. Що думаєте відносно пари Вікторії Бекхема і Девіда Бекхема? Що думаєте відносно його позиції про висвітлювання його походжень і про шквал критики, який навалився на Ребекку Луз? Тому мені буде дуже-дуже цікаво дізнатися вашу думку, для чого це все було їм, які основні мотиви ви вбачаєте у всьому цьому дійстві. Друзі, на сьогодні це все. Я рада була вас вітати на своєму каналі. Якщо тема була для вас цікава, будь ласка, підтримайте канал. Я буду вдячна вам за коментарі, за вашу думку. Тому прошу, долучайтеся до обговорення. Нагадую про підтримку хлопців і дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ. Величезна-величезна їм дяка. І, будь ласка, не залишайтеся байдужими, підтримуйте перевірені збори. І також нагадую про підтримку наших менших братів на локальному рівні, якщо є можливість, гривною, кормом, сіном, будь-чим. Підтримайте ваш локальний притулок. Як мінімум, ви зможете врятувати одне життя наших чотирьохлапих друзів. На сьогодні це все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, побачимося в нових відео. До зустрічі, бережіть себе. Бай-бай!